Або пропадуть кросівки, або будуть білими. Будемо кисневим порошком, заварила, носки вкинула і будемо зараз натирати їх. Гарячіше. Побачимо, чи вимиє, чи не вимиє, тому що стірку і носки гарно вимиває, а от чи шкіру вимиє, цікаво. А чим ви миєте біленькі кросівки? Напишіть. Червона ікра, чорні щуки в наявності, різні квіти. Це я ходила на грядку за квіточками і затруднила трішечки. Кросівочки. Є у мене гортензія. Що в мене є? А, гортензії немає. У мене є гейхера, у мене є жимолощ шрапочна по 75. Гортензія... А, чого ж немає? Є! 250 гривень з квіткою ж на грядки. Тьфу, блін, забулася. От, так що, кого цікавить, папороть є. Таке гаряче. Слухайте, та вимиває воно. Уже бліж, дивіться. А якщо ще оце постаратися, похорошенько помити. Та, будуть як нові. Та, впевнена, що будуть гарні, круто. Да. Да, миє, можна мити кисневим порошком. Я думаю, що шкірою нічого не случиться. А ви любите шкіряне вжиття чи ні? Як вам зручно? Напишіть. Оце ще цікаво, чим вимить.